Я ж говорив, тащи. Отримує Костіну м'яч, вставляє собі під ногу, намагався на Вакулу перевести. Знову удар, і це є гол! Здали, з якої відстані Журавський забиває за комірець гол Кіпру? Сьогодні не... Отримує Костіну м'яч, вставляє собі під ногу, намагався... Правому флангу намагається атакувати Дарниця, прохід. Це буде простір, карний майданчик. Там Ціпан боровся перед ним, Юрченко в останній момент виставляє ногу. Удар по воротах і це гарний гол від Бабіча. Фантастичний удар вийшов в дальній кут. По правому флангу намагається атакувати Дарниця, прохід. Це буде простір, карний майданчик. Там Ціпан боровся перед ним, Юрченко в останній момент виставляє. Втрачає м'яч Шарков, Міномок, ще одна передача направо, отдача в штрафний, м'яч ось цей воріт прекрасний навіс, насправді відзначаємо в першу чергу, Артем Комащук навісив, ну а далі партнер по команді вже перевисів. Втрачає м'яч Шарков, Міномок, ще одна передача направо. Зупиняє, гарно віддає цей пас Хорунжий. Який момент, і це гол! Закинув у дальній кут, і голкіп, за голкіпера. За... Там зупиняє, гарно віддає цей пас. Такі поєдинки б не проходили. Ворота порожні, Чаплинський ледь не подарував. Супер саняк він подарував, але тут з іншої спроби, з другої спроби, з удару за меж штрафного майданчика, м'яч таки вилітає. Такі поєдинки б не проходили. Ворота порожні, Чаплинський ледь. Подача. Всі пролетіли повз м'яч, ніхто удару по воротах так і не завдав. Ну і вибити далеко м'яч не вдається, ну а далі вже справа те. Подача. Всі пролетіли повз м'яч, ніхто удару по воротах так і не завдав. І забиває Катран. Римбу забиває другий.
Зараз викид Вічнавіч. Викид Вічнавіч. Вічнавіч. Ні, немає виходу Вічнавіч. Хоча атака і небезпечна. Такі 2. Такі 2-0. Шурга Олексій забиває другий м'яч у ворота Патріота. Ну і подарунок голкіпер Патріота. А зараз викид Вічнавіч. Викид Вічнавіч. Вічнавіч. Ні, немає виходу Вічнавіч. Хоча атака і... Подача, удар по воротах. І м'яч опиняється ось в цій ворі. Тут вам, будь ласка, Альянс тиснув, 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 тиснув і не зумів забити на томі. Є прохід, удар по воротах і м'яч осіпці. Рахунок змінюється на 4-0. Є прохід. Так, вже на ворота їсти. Дальній удар! Красень гол! Влітає у ворота СНВ. Прекрасний удар, прекрасний гол. І Микола розвинути повноцінну атаку. Вже на ворота їсти. Кидання вперед далеко, але там... Захисники Дніпра вибивають м'яч. Арбузов помиляється, і Вакула підбирає цей м'яч. Фінтить, і гарно Микола, і це 3-0. Яка помилка від Арбузова, яка скидка, навіщо так плечем під удар Вакулі. І 3-0 у нас. Кидання вперед далеко, але там захисники Дніпра вибивають м'яч. Арбузов помиляється, і Вакула підбирає цей м'яч. Ну от і власне відкривається. В принципі, можу собі записати Оховський, що ще з партнерами подібним чином перепасовуватись. Рахунок сприяє такому розвитку. Ну і ще один із м'ячів, здавалось би, вже до перерви Антикаєв втримає, бодай такий результат, але ні. Ну, в принципі, можу собі записати Оховський, що ще з партнерами подібним чином перепасовуватись. Рахунок. Переведення в центр. Підключення лівого флангу. Навіс у штрафний майданчик. Удар по воротах виймає. Тут же не врятував ні Сергій Черчилюк. Ніхто абсолютно вчасно і дотепно, до речі, пропустив цей м'яч. Іван по... Переведення в центр. Підключення лівого флангу. Навіс у штрафний майданчик.